усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Від сьогодні вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя при розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Наші кореспонденти запитались тернополян, як вони ставляться до підвищення тарифу за проїзд. Детальніше про це далі у сюжеті. Це зупинка кооперативний технікум. Тролейбус номер 11 курсує із 6-ї ранку. Тернополян Петро Бендерський розраховується готівкою за новим тарифом 6 гривень. Не дуже добре. Немає умов ліпших ніяких. А тарифи піднімають, а умов ніяких не покращується. У цьому тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Ірина Брусь. Не всі ще знають, ще, реагують спокійно, проблем таких немає, навіть з здачею з готівки немає. Я думала, що будуть проблеми, приготувала собі трошки своїх грошей на здачу, але нормально. Всього вибито 442, а 218, значить майже так і так. На зупинку Бержанська, що в мікрорайоні Дружба, приїхала маршрутка номер 27. Вона курсує від 7 години ранку. Водій Іван Принь надав нам проїзний квиток до 10 години 45 хвилин. Цією маршруткою проїхали 134 пасажири. Погано ставляться, бо не треба того ворушити. Вже все було втихомирилося нормально, хай би так і було. Людей поменшали. Цією маршруткою їде тернополян Павло Панчишин. Каже, розраховувався готівкою, заплатив 7 гривень. Негативно. Хотілося, щоб були трохи менше тариф. Якось так, менше-більше, щоб тарифи вже якісь стабілізувалися. Пенсіонерка Олена Ілюсь отримала квиток по файній картці тернополянина. Їде безкоштовно. Яка якість? Ви що, не бачите? Подивіться. Ну. Це що? Самі ви бачите. І це ми їздимо, от за що це платять люди. О 11-й годині під кабінетом, де працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи і видають персоніфіковані картки тернополян на вечері з 18 людей. Тернополян Ігор Макарчук прийшов забрати картку, подавав документи на її оформлення 20 листопада. Мені ніякої відповіді, я цілий тиждень вже дзвоню по тих номерах, що там є, ніхто трубки не підносить, каже, що чекайте відповідь з оператором, або вибиває, або просто гудки йдуть і ніхто трубки не піднімає. Люди, які подали документи на картку тернополянина, можуть її забрати за 25 календарних днів. Коштує вона 57 гривень, повідомляє начальник відділу автоматизованої системи оплати Христина Бабій. За вчорашній день було 181 картка, тобто практично кожного дня до 200 карток ми видаємо це всі категорії. Це учні, студенти, мешканці і пільговики. Від 1 листопада отримали приблизно більше 4 тисяч заявок. Зараз половину вже карток отримали, ще очікуємо на другу половину людей, картки вже готові. Це в основному зв'язано з введенням трьохрівневого тарифу. Цей, скажімо так, пожвавішала подача заяв і відповідно зараз вже є картки готові, можна отримати. Половину вже отримали. Загалом зараз в системі більше 97 тисяч персоніфікованих карток. Подано заявок і видано десь на 2 тисячі менше приблизно, ще десь 2 готові до видачі. І неперсоніфікованих 43 тисячі карток в оберті транспортних карток, які придбалися в пункті продажу. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет міськради відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану карту тернополянина. Міняється тільки готівковий тариф, тобто хто не хотів за місяць часу, яким було дано можливість нашим пасажирам і будь-кому придбати електронні носії, щоб платити на гривеньку дешевше, ті, хто цього не зробив, проігнорував той час, чи не мав часу, чи що, не знаю, то той, як буде розраховуватися готівкою, звичайно, що в нього буде тариф на гривню дорожчий. Це пов'язано тільки з одною причиною, щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті.
Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич, який проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України, прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Наприклад, Хмельницьку – 3,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж 3. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини. Зазначу, вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя вперше підвищували 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або ж електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міськради прийняли рішення про підняття плати за проїзд. Згідно із цим рішенням, вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, у кого картка тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Нові тарифи почали діяти 1 листопада. 6 листопада усі приватні автобуси, окрім 22 і 23, не виїхали на маршрути. 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для всіх пасажирів, незалежно від форми розрахунку, готівкою чи карткою, становила 5 гривень і в маршрутках 6. Такі тарифи затвердив 15 листопада виконавчий комітет Тернопільської міськради. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 16-ї години світла не буде у селах Піщатинці, Соснівка та Обич Шумського району, у Колодіївці, Хмелеська, Хмислові Підволочиського району, у селах Садове і Світле Монастириського району, а також у Лозах, Квітковому і Слобідці Бережанського району. До 17-ї години електропостачання вимкнуть у селах Залісся, Збручанське і Тульче Борщівського району, у Олишківцях і Вишнівця Збараського району, у селах Яцківці і Розгадів Зборівського району, у Городищі і Плотичі Козівського району, у селах Говилів і Зарваниця Теребовлянського району, а також у Кривенькому і Нагір'янці Чортківського району. Електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні о 15-й годині в обласній бібліотеці для молоді відбудеться презентація книги «Слово про війну». Це збірка оповідань, видана у ході проєкту «Козацькі байки та історії АТО», повідомила директор обласної бібліотеки для молоді Леся Гук. За її словами, це 2 книжка з тритомника історій про війну на Сході, написаних учасниками війни і волонтерами. До книги увійшли оповідання 20 авторів. У репрезентації книги візьмуть участь 2 автори – це Оксана Бурега, волонтерка, керівник національно-патріотичної клубу «Тризубець» і Ірина Сказки, військовослужбовець Збройних сил України. Також звучатимуть відеозвернення авторів військовослужбовців Володимира Базара і Василя Піддубного, повідомила Леся Гук. Сьогодні у Тернополі 2-й день 3-го всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018». Триватиме захід до 22 грудня. Про це нам повідомила співорганізатор кінофоруму Наталія Турчин. За її словами, у програмі показ майже сотні кінострічок. Зокрема, сьогодні відбудеться прем'єрний показ короткометражного фільму «Казка» режисера Віталія Гавури. У бібліотеці музею літературне Тернопілля відбудеться кастинг на ролі у кіно від Одеської кіностудії, участь у якому можуть брати особи віком від 14 до 25 років. І також сьогодні відбудеться майстер-клас актора театру і кіно Костянтина Лінартовича з дубляжу для дітей і підлітків, повідомила Наталія Турчин. В Палаці кіно почнеться кіноперегляд фільму «Олекса». Це фільм молодої режисерки. Його презентуватиме знімальна група. Після буде від комедії до гротеску від сучасного українського кіно. Спілкування з молодими режисерами. А о 15:00 прем'єрний показ фільму, зйомки якого бачив увесь Тернопіль, в якому знялося дуже багато тернополян. Це фільм «Казка» короткометражний, що знімався за підтримки Тернопільської кінокомісії. Вже о 15:20 ви зможете поспілкуватися з режисером, а також знімальною групою. Групою фільму режисер Віталій Гавура. 15:30 альманах короткого метру переможці українських кінофестивалів 2018 року. Буде кіноперегляд тизерів і трейлерів. Це нові фільми, котрі тільки в 2019-му вийдуть. Музика.
У Тернополі стартував проект «Шкільний офіцер поліції». Запустило його у 26-й школі. Відтепер за нею закріплений поліцейський, до якого зможуть звертатись учні і вчителі. Як повідомила головний інспектор з позашкільної роботи міського управління освіти і науки Ольга Заблоцька, у Тернополі буде четверо поліцейських, за якими закріплять школи міста. Це спільна всеукраїнська програма Міністерства освіти і науки і Національної поліції. У перший день роботи проекту поліцейські провели з учнями 26-ї школи заняття. З четвертокласниками говорили про правила дорожнього руху, з одинадцятикласниками про спробу вирішення конфліктної ситуації. Чомусь зараз для нашого суспільства міліція рахується як каральний орган. Мета цієї програми – створити якби дружню поліцію, шкільного офіцера поліції, який допоможе молоді, поглибле знання молоді в його правах і створить безпечне середовище у школі, щоб як молодь, так і батьки, і інші люди, і вчителі знали, що вони в школі захищені. І на цьому у мене все. Більше про події в області вам розповість моя колега Марія Котенко о 17-й годині. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.